Активні та свідомі. Молодіжна рада Кам'янського зміцнила свою команду. Днями до неї долучилося 20 юних містян. Хлопці та дівчата працюватимуть волонтерами. Серед них – Владислав і Каріна. Побачив в інстаграмі заявку, що можна вступити до лав молодіжної ради, і я дуже зрадів, бо це була моя дитяча мрія. Тому що це круто, коли ми наче одна сім'я, і ми робимо все найкраще для нашого міста. Я дуже рада, що в мене є така можливість приймати участь в громадському житті. Я допомагаю розвиватись нашому місту, так допомагаю залучати молодь до різних заходів. Рада, що наше місто дає змогу показувати себе. Серед новообраних членів молодіжної ради – учні, студенти, представники громадських організацій. Оновлену команду урочисто привітали у сесійній залі міськради та вручили їм посвідчення. Наша молодіжна рада – це представницький орган, який пов'язує нашу молодь з владою міста. Молодіжна рада існує вже 15 років. За ці 15 років в роботі молодіжної ради прийняли участь більше 3 тисяч молодих людей. У молодіжній раді Кам'янського розповідають, з кожним роком кількість охочих долучитися зростає. Тут юні містяни допомагають Збройним силам України, вимушеним переселенцям, незахищеним верствам населення. Взагалі за останні 2 роки молодіжна рада близько 200 заходів провадила в нашому місті. Це різноманітні заходи. Це і освітні, і культурно-масові, волонтерські, і спортивні. Дуже вже скоро відкривається другий простір молодіжної ради, тобто ми розширюємося, нас стає більше. Молодіжній раді запевняють, їхні учасники прагнуть розвиватися та змінювати на краще життя в місті та країні. Дуже цьому раді, що дійсно на цього попит є, молодь хоче розвиватися, молодь не хоче сидіти просто вдома, а дійсно розуміє, що майбутнє за нами, навіть сьогодення, теперішнє за нами, повинні діяти саме тут і зараз. Антоніна Чайко, Ніколь Савченко та Євген Гаценко. Open News, телеканал «Відкритий».